Тарифи, пенсія, вартість ліків – головні теми для політиків за 3 дні до виборів. Заяви кандидатів у депутати за сьогодні у нашому огляді. Україна обирає Раду. Провести капітальний ремонт дорожньої інфраструктури та відродити автомобілебудування в країні, закликає кандидат у народні депутати Борис Колесніков. На думку опозиціонера, слід більш ефективно витрачати кошти на ремонт та будівництво доріг. Впевнений, якщо держава впроваджуватиме передові технології та пильніше контролюватиме якість проведення робіт, ремонтувати полотно щороку не доведеться. Щодо виробництва транспорту, Колесніков каже, хоч нині галузь у занепаді, за правильного державницького підходу її вдасться відродити. Львовский автобусный завод убили. Лучший завод Советского Союза убили в хлам. И теперь торгуют как выгоднее. А заводу вы не как реконструируют во Львове, а как выгоднее продать вот эту землю. Ну, это самое настоящее посмешище. Дороги. Никто в мире не построил дороги за счет дорожного сбора. Их строит или бюджет, как в Соединенных Штатах, или частные компании, как во Франции. Відновити державний контроль за цінами на ліки вимагає Олег Ляшко. Лідер Радикальної партії упевнений, це зробить медпрепарати дешевшими, а відтак більш доступними. Нині ж особливо літні люди змушені віддавати за комірне та ліки усю пенсію. Тож держава має їм допомогти. Слід розширити і перелік доступних ліків, а за підробки запровадити кримінальну відповідальність. Соціальна держава, написано в Конституції, чого не виконується. Де програми лікування онкології, серцево-судинних захворювань, діабету, інших важких захворювань. І коли у людей немає грошей, то вони не знають, як полікуватися. Хоч вішайся. Тому ми і пропонуємо, щоб відновити державний контроль за цінами і програми лікування важких захворювань. І, само собою, пріоритет – це підвищення зарплат. Мінімум 3% ВВП виділяти на медицину, особливо на сільську медицину. Розвиток портів та портових міст неодмінно призведе до зростання економіки усієї держави, упевнений мер Маріуполя Вадим Бойченко. Каже, порти не тільки забезпечують тисячі українців стабільною роботою, а й допомагають суттєво наростити експорт. Більше того, річковий та морський транспорт дешевший за авіа і практичніший, і безпечніший для інфраструктури за автомобільний. Сьогодні під час форуму «Міста біля моря» очільник Маріуполя підписав меморандум про співпрацю з всесвітньою мережею портових міст. Мы твердо верим, что наша экономика, наша точка развития сегодня опирается на наше самое теплое Азовское море. Наши предприятия, которые расположены на Азовском море, это наш порт, это судоремонтный завод, и наше море должны быть новой точкой экономического развития. Для этого мы сегодня собрались с городами Украины, которые также сегодня разделяют этот тезис развития городов и будущего моря. Но для этого те деньги, которые зарабатываются здесь на море, должны оставаться на местах. Мінімальна пенсія для українців має бути не меншою за 3094 гривні, переконана Юлія Тимошенко. Сьогодні кандидатка у депутати подала до окружного адмінсуду Києва позов, аби той визнав незаконним нинішній розрахунок виплат пенсіонерам. За словами Тимошенко, прожитковий мінімум, встановлений законом, має стати ключовим і для мінімальних пенсійних нарахувань. Який би маленький стаж у пенсіонера не був, йому не можна заплатити менше, ніж 3094 гривні. Якщо держава на базі якихось маніпуляцій платить менше, держава порушує закон і Конституцію. Політична агітація важливіша за дитячі розваги. Прибічники опозиційної платформи «За життя» у Костянтинівці ледь не знесли дитячий майданчик заради встановлення агітаційних наметів. На заваді стали місцеві жителі. Втрутитися довелося і поліції. Когда сегодня мы приехали устанавливать батуты, появились синие палатки, появились агрессивно настроенные люди, которые угрожают нам порезать наши батуты в тот момент, когда дети будут кататься. Потому что у них здесь сегодня встреча с одним из кандидатов. Конечно, это несправедливо. Было сообщение в полицию о том, что установлены наметы в неустановленных местах. Сейчас мы проводим проверку по данному факту.
Врятувати українські ліси від знищення. У Карпатах провели флешмоб «Швидкі зміни за добу». Активісти позмінно 24 години поспіль висаджували молоді деревця на місці зрубаних. За цей час встигли оновити ділянку в 1 гектар. Долучитися до акції закликали всіх українців. Нам в Україні потрібні справжні, дієві, а головне швидкі зміни. Ми свою зміну зробили за 24 години. Ми пропонуємо кожному з вас долучитися і зробити швидкі зміни. Зробіть і поділіться нею. Разом ми можемо змінити країну. Разом нам гарантований успіх. Олександр Громов, сьогодні, канал Україна.